Міст не відремонтував. Більше того, я скажу, що нам дали зрозуміти, що роботи повинні розпочатися в октябрі-ноябрі, але ж якщо будуть вже заморозки, погані погодні умови, то це все десь буде в березні. А до березня нам предложили об'їжджати. Але ж наше село Вишневе якраз знаходиться в тій середній точці від зон об'їзду, так би мовити. Так, ну і наскільки я знаю, там, ну ви вже про це сказали, проблема не тільки з мостом, а й з дорогою. Щодо якості тієї дороги, маршрут якої вже збільшено, що ви можете про це сказати? Дивіться, дорога, є там відрізок дороги жахливий, там іде ґрунтова дорога, насипано якихось камней, якісь булижники. Ну, наприклад, якщо я буду їхати, то ззаді їде машина, і всі ці камні летять йому в лобове скло. На даному етапі наші діти не пішли сьогодні на 1 вересня в школу.